Телевізор, холодильник, мікрохвильовка та обігрівач. Такий комфорт тепер доступний у дніпровському СІЗО номер 4. Однак не в усіх камерах, а поки що в одній. У цю кімнату було вкладено майже 180 тисяч гривень. Ці кошти були отримані від доходів від продажі гарячого водопостачання у військової частини. Тобто це кошти спеціального фонду державного бюджету установлено. За рахунок цих коштів була зроблена ця кімната. Камера з підвищеним комфортом – чотиримісна. Щоправда, за сервіс треба брязнути гаманцем. Доба коштує 880 гривень. Місяць – понад 3 тисячі. Така кімната – експеримент Мін'юсту, зазначив очільник міністерства Денис Малюська. Перебуваючи з візитом у Дніпрі, він наголосив, нова послуга допоможе виправним установам заробляти і ремонтувати безкоштовні камери. Крім того, мінімізує корупцію. У нас, власне, кілька цілей одночасно. Перша ціль – це заробити гроші для того, щоб створити належні умови утримання у безкоштовних камерах. А замість того, щоб платити хабарі, будь ласка, можна заплатити офіційно і користуватись камерою без будь-яких проявів корупції. Тобто знищення корупції – це другий елемент. У дніпровському СІЗО планують облаштувати ще одну платну камеру на 5 затриманих. Подібні кімнати відкрили ще в Запорізькому слідчому ізоляторі та Вільнянській установі виконання покарань. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».